Позачергова сесія обласної ради триває у Миколаєві. Горів автобус біля Миколаївського міжміського автовокзалу. Доброго дня, в ефірі новини, в студії працює Олександр Гордієнко. Ще до початку сесії надійшов сигнал про замінування будівлі Миколаївської облдержадміністрації. Про це сказала Вікторія Москаленко та оголосила перерву. Об 11:05 будівлю та сесійний зал перевірили кінологи із службовим собакою. Інформація про замінування не підтвердилась. Про це розповів начальник вибухотехнічного відділу Нацполіції Миколаївської області Анатолій Чечелинський. Людям дозволили повернутися до сесійної зали. Депутати чекали на голову облради Вікторію Москаленко, яка до них не вийшла. До сесійної зали увійшли представники добровольчих загонів та волонтери. Почались словесні сутички. Зокрема, виступили Тетяна Демченко та Максим Навінчений, які порушили питання звільнення з посади Вікторії Москаленко. Депутати не змогли працювати та оголосили перерву на годину. Однією з вимог волонтерів – було залишити чинну голову ради на посаді. Сьогодні, 26 листопада, біля Миколаївського міжміського автовокзалу загорівся автобус, який курсує маршрутом номер 83. Повідомлення на номер 101 надійшло о 7:47. Відео із групи ДТП і дороги «Миколаїв» у Viber. Інформацію підтвердив речник Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області Артем Вагін. По прибуттю оперативно-рятувальних відділень на місце події з'ясовано, що під час руху автобусу виникло задимлення моторного відсіку транспортного засобу. Водій оперативно провів евакуацію пасажирів та намагався загасити пожежу самостійно. Двома відділеннями 4-ї державної пожежно-рятувальної частини пожежу о 7:58 локалізовано та о 8:00 ліквідовано на площі 1,5 метра квадратних. Її причина наразі встановлюється. Від Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області до гасіння залучалось 2 автомобілі та 8 людей. Травмованих немає. Колонія рудих вечірниць роду кажанів перечекає зиму у Миколаївському зоопарку. Два десятки тварин у коробці з-під взуття приніс миколаївець Святослав Онопрієнко. Повідомлення про знайдених кажанів надіслав на електронну пошту зоопарку. На землі лежало порядка 10-15 штук літучих мишей. Я їх забрав в коробку із подобу і помістив в коридор квартири. Як і коли їх можна передати в зоопарк для спасіння? Святослав. Святослав Онопрієнко. Мы ему ответили, что в любое удобное для вас время, и он нам буквально же в этот день принес этих летучих мышей. Коробку з вечірницями помістили у робочому коридорі за вольєрами з фазанами. Там вони закриті від хижаків. В холодну пору року кажани впадають у сплячку. Верхня полиця закрита від усіляких хижаків, дрібних і великих, від кішок, від щурів. Лежать кажани на горі в коробочці. На теплій підстилці лежать ці миші і зимують. Ми періодично спостерігаємо за ними. Спеціального обігріву та підкормки руді вечірниці не потребують. Вони накопичили запасів в організмі, щоб перезимувати. І у них під час зимівлі дуже різко знижується метаболізм. Вони майже не витрачають енергію. Кажани дуже непомітно дихають, у них майже не б'ється серце, дуже тихо. Тому витрата енергії мінімальна, і їм вистачає того запасу, який вони накопичили за літо. Кажани житимуть у зоопарку до кінця березня 2020 року, після чого співробітники зоопарку випустять їх з вольєру. Світлана Кльосова, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. Компанія «Нібулон» планує при в'їзді в Матвіївку побудувати новий зерновий термінал. За чи проти жителі мікрорайону дізнавалась Ніна Булах. Геннадій Кирильченко більше 40 років живе в мікрорайоні Матвіївка. Чоловік проти будівництва терміналу. Каже, зараз будинок з видом на річку. Хоче, щоб так і залишилось. Переважно дмуть східні вітри. Постійно цей весь пил буде тут. Вони кажуть, що вони тут зроблять пляж. Хто на цей пляж піде, коли вся вода буде коричнева? Та люди наші всі проти.
Уявіть, 24 години на добу – це буде гуркіт і все інше. Тут на берег приїжджають люди з міста з наметами, відпочивають. Тут їм ставлять контейнер. Звичайно, є безлад, але не такий, як тут буде. Маргарита Прусова показує на місце, де компанія «Нібулон» планує побудувати зерновий термінал. Ділянка розміром 5,6 гектари. Це є рекреаційна зона. Ми занепокоєні тим, що перевод нашої рекреаційної зеленої зони в промислову перекриє доступ до Матвіївці як до зеленої зони, яка зараз є єдиною у Миколаєві, яка є зеленою і у якої немає ніяких промислових забудов. І саме тому у нас живуть багато людей, які саме приїхали у город у поїзд. Висках у цієї тишини, тиші, чистоти оцієї. Також від траси до у північному напрямку планується на ділянку у 2,5 гектари зробити відстойник для вантажівок. Це теж неприпустимо, тому що ця ділянка є дуже цінним природним осередком, тому що на цій ділянці росте рідкісна краснокнижна рослина, це ковиль краснокнижний, і це теж визиває занепокоєння населення. Вчителі школи номер 24 збирають підписи батьків та учнів за будівництво нового терміналу. Директорка школи Тамара Жеребцова говорить, компанія «Нібулон» допомагає школі з 2006 року, тому вирішили її підтримати, але роблять це в позаурочний час. Ми поважаємо думку кожного мешканця. Звичайно, що є і проти, є і за. Ми були за. Ми це робили не в робочий час, не використовуючи освітній процес. Коли я виступала в суботу на цих громадських слуханнях, я теж наголосила на тому, що я виступаю як мешканка, не як директор школи. Я ж теж маю на це право. Олексій Вадатурський, генеральний директор компанії «Нібулон», каже, якщо жителі мікрорайону не підтримають будівництво зернового терміналу, то Матвіївка залишиться без інвестицій і не розвиватиметься. Якщо буде тут супротив, зробимо все для того, щоб знайти інше альтернативне місце, але від цього Матвіївка залишиться силікатним заводом, залишиться з тими неудобями, залишиться з тими прожектами, залишиться зі всім, так як через рік, через два, через три будуть багато людей ходити і просити, а чому ви в нас не будуєте, так як в інших регіонах України? На цьому участку, де ми плануємо будівництво, або планували будівництво, або ми вийшли з намірами на будівництво цього об'єкту, то в даному випадку там немає ніяких зелених насаджень, там немає нічого, крім незручності і місцевих свалок, мусора. Там нічого сьогодні немає. От тому ми на вільній ділянці повністю запланували будівництво цього об'єкта. Повністю на вільній сьогодні ділянці, яка розташована буде за 100 метрів від першого вже забудови. Компанія «Нібулон» пропонує внести до генплану міста зміни щодо розміщення об'єкта будівництва на двох земельних ділянках. Це буде високотехнологічний зерновий термінал та майданчик для відстоювання вантажного транспорту. Маргарита Прусова зібрала 1000 підписів проти будівництва терміналу. 70% опитаних жінкою жителів проти, 25% розділилися навпіл. Одні за, інші не визначилися. Цього тижня в міській раді планують провести громадські слухання, де жителі Матвіївки представлять свій екологічний проєкт. Замість терміналу – рекреаційна зона. Ніна Булах, Ігор Чорний, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Це були всі новини на цей час. Я з вами прощаюся. Більше інформації о 17:00. На все добре.